4 липня 2016 року йому виповнилося 76 років, з яких понад півстоліття він служить у Запорізькому обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Володимира Магара. Він один з корифеїв головної театральної сцени Запоріжжя. Він справжній символ нашого міста. Герой нашої програми – народний артист України, почесний громадянин Запоріжжя Олександр Гапон. Перша акторська слава і справжнє народне визнання прийшли до Олександра Івановича ще у повоєнному, голодному, але сповненому яскравими подіями дитинстві. Вже тоді він остаточно вирішив, обов'язково стане відомим і великим артистом. Ну, я думаю, що вибрала доля і Господь Бог, тому що я на сцені з 5 років. Ось я хлопчик, до школи. В цих концертах, в цих агітбригадах, мене возив Гринь Василь, баяніст. Він з баяном, а я на багажнику, ми їдемо на токи, там я співаю ці всі пісні, які я знав, народні, і тоді потім сучасні. І тому, а пішла в мене так кличка Орльонок, як я виконав вже, будучи в першому чи в другому класі. Орльонок, Орльонок, мій вірний товариш. Це все ж післявоєнні роки, коли я співав і сам плакав, і зал плакав. І в мене була кличка в моєму селі Орлянське Орльонок. Бо що гапонів багато, Шурка Орльонок пішов. Нельзя мене було ні бити, ні трогати, тому що то пішов Орльонок. У нас був там у селі Микола Кундір, його звали. Він був помічником художника у нашого, Худас був художник, він був учеником і помічником. А я ж там на гармонії грав, маю зараз вдома три гармонії. І співав вже хорошо. Він каже, що ти тут сидиш, давай до Магара, він сам із села з Кривоградщини, він любить, там всі ж села хлопці. А тим, що ти співаєш і читаєш, і це саме. Ну, я взяв гармошку, взяв торбинку з салом, з усім там, з яйцями вареними. По дорозі з'їв. Ну, сюди приїхав літом. Найшов все так. Виїздив на базар вже їздив з мамою. То так я мав на увазі, де воно це все. Кажу, здравствуйте. Здравствуйте, кажу. Мені треба дядько Магар. Він так дивиться, думає, чи племенник, чи що. Ну, дід на другий поверх, там кабінет, там сидить. Я заходжу на другий поверх, колектив відчинені двері. Бачу, і там чи написано Магар. І щось він там пише. Я кажу, здрастуйте, дядьку Магар. А він там почав сміятися. А тебе як звуть, кажу, Шурка. Здрастуйте, дядьку Шурка. Ну заходьте. Ну, так звідки ти такий? Кажу, я, кажу, потомственний козак і хлібороб, і всі мої діди і прадіди. Ну так ясно. Кажу, ну я з Васильівського району, село Орлянське, тут я Вітілля, так. Так що ти хотів? Я кажу, перш, що ви любите, хто співає, танцює. Я пограв на гармошки. І, звісно, ляпнув частушку, тоді, не дай Бог, її було співати. Мені за Леніна, мені за Троцького, ми за батька Махна, гуляй Польська. Та Бог з тобою, де ти навчив її? Він каже, я куди де, на конюшні там. І на свадьбах співай, там махновців багато було. Не співай ніколи. Ну що, синок, тобі скажу? Тільки так, давай так, як мужчини. Ну я ж кажу, а де ваші артисти? Вони на гастролях. Ну що таке гастроль, я не знаю. Значить так, ти давай кінчай 10 класів. Або в мене в студії, може тут. Закінчує двохрічне. Або їжджай в театральне училище, чи в Харківське. Ну, де ближче, де тобі вигідно. І закінчиш, і я тебе візьму. Так кажу, а як же я в село вернуся? Я вже артистом повинен приїхати. Ну, там, так. А, ну, так, він каже, нічого, не реви. Ти в мене ще будеш народним. Кажу, я і так з народу приїхав. Та то не той народний. Каже, я даю тобі слово. Я даю слово, а моє слово, каже, я сказав, то я зроблю. Ну, значить, я пішов, ще трошки зарюмся, він мене провів туди. Каже, іди з Богом, оце твій дім, оце ти будеш працювати. Я тобі кажу.
Після закінчення Дніпропетровського театрального училища Черкаський театр став його першою професійною сценою. Але ненадовго. Саме Запорізький музично-драматичний театр вже понад півстоліття єдиний, рідний і головний творчий дім Олександра Гапона. Велике щастя – це знайти свій театр. Я починав в Черкаському театрі, там декілька місяців мене туди направили тоді ж так, знаєте. І саме, а там поїхала на гастролі в Білорусі, а там кажуть хлопці, театр старий завалився, а де робити? Я підійшов до нього, кажу, Леонід Іванович, ну надто вас тут нема ні жити, ні театр, ну що, я поїхав додому. А Магар був відпустив, каже, а де цей Гапончик дівся? Вони кажуть, та він чи в Черкаса, та він що, здурів чи що? Ми йому ролі приготували. Я й приїжджаю, коли виходить страх, а я на прохідний. О, блудний син, іди ролі візьми. Я прошу Господа Бога, щоб послав мені таке вдохновення, і розум, і пам'ять хорошу. І оце я вже без цього не зможу. Я не можу. Я навіть коли граю виставу, от я завтра буду грати «Фараони», я приходжу за 2 години. Там грим зробив, одягнувся і пішов на сцену. Я повинен одійти от ці, от того, тих, от своєї квартири, от, і тільки там я був, і я з нею. Вона мовчить, але я її чую. Я її чую. І я хожу, і от я це прошу так, Господи, ну дай мені сьогодні такий успіх, щоб люди кричали «Браво!». Коли мене спитали студентом, а що ти рішив стати артистом? Я кажу, я хочу, щоб моє прізвище писали отакими буквами. Пишуть, дожився до цього. Ну я скажу вам чесно, я і моя дружина Світлана, вона ж моя однокласниця. Ми з нею все життя разом. І ми от старість, там, таку, там 75-76, ми на порог не пускаємо. Ми навіть навіть не серйозні, знаєте, нема то дряга, така, знаєш, я вже старий, ні. Отакий, все, ніяких пол. Що сцена ті більше любить, щоб людина. Я можу зіграти старого, а взагалі себе вести в театрі, в трамваї, кругом. Як я не відчуваю, слава Богу, розумієте? Тому ці всі періоди нашого життя, вони по-своєму дуже цікаві. Багато відкривав чого, знаєте? Ну, багато саме, щось було такого цікавого. Я різні премії отримую, республіканські, театральні товариства. Ну, це дуже, у мене щаслива доля. Щаслива доля. Ну, це не так просто дається. Мене взяв вже Магар сюди. І він колись сказав, от, бачите, Сашу Гапона. Молодо, но не зелено. У творчому доробку Олександра Івановича Гапона понад 150 ролей. Він блискуче зіграв Швейка, Наполеона, махновця Льову Задова, гоголівського городничого, Тв'ємолочника, незабутнього та колоритного Стецька і ще чимало інших яскравих і не обов'язково головних ролей. Вам скажу, що навіть маленька роль, вона може така значима. Бо що там все спресовано, там треба от епізод, якщо граєш, як я люблю і граю, що вони хороші, то там треба все видати за 3 хвилини, так, щоб ішов з аплодисментами, а в кінці, щоб кричали «Браво!» і несли квіти. Потім, як казав Станіславський, нету маленьких ролей, є маленькі артисти. Що, може, роль велика, ну, бачиш, якщо роль велика, там, може, десь там слабо, а там десь витяг, а так це весь час. А тут вже треба все видати, так? Не жалієш живота свого, як казав Петро Первий. Я застав тут крупних актерів такого масштабу, що таких, мабуть, і в Києві не було, таке в Мохатовській були. Вони дуже обережно, якщо бачиш, що хлопець що вміє робити, він тільки скаже так, Саша, ти там отак зроби. Воно буде цікавіше. І все. А не то, що ти награв, ти знаєш, ні, це не хорошо. По-перше, ніхто не замінить молодість. Ніхто не замінить молодість, вони свої спереваги. І тільки може їм завидувати, таке хорошо. А як думаєш, о, що туди вернуться опять, так я такі ролі граю, зіграв, там всі сьогодні буду грати. Ні, це культура наша, розумієте?
У нас були творчі середи, це воно ще було при Магарита, при Грипичу, коли ми збиралися одні актори в залі без всяких. І там обговорювали, де погано, де хорошо, де хто валив. Хто валих, що далі робити, що над собою не працюєш. І там іде серйозний розговор, ну між акторами. Це не треба на загальних зборах. Бо в убиральні це своя професія, в мене своя, в токаря своя, то от не треба путати Гоголя з Гегелем, понімаєте? І там були такі накачки серйозні. Серйозні. Ну там і актор може сказати, а що це буде одна і те ж грає, ви не даєте мені. Оце дуже було корисно. У нас воно є не так, як воно було раніше. Ну, може, зараз молоді актори приходять, такі підготовлені хлопці, розумієте. Може, що бракує, що Магар не брав в театр, якщо актор не вмів співати. Не то ж самі, щоб його був. Ну, то був Яковенко Герман Сидорович, він з ним вже вчився. І з Козловським учився, він і співак сам, і диригент. І він оце... Дайте мені ля, а це ж ля, ля-ра-ра-ра-ра-ра. А, годиться. Батьківська любов до музики та співу, напевно, на генетичному рівні продовжилась у доньці Олександра Івановича, заслужені артистці України Інні Гапон, своєрідним пісенним, хрещеним батьком для Інни, як і свого часу для Олександра Гапона став Володимир Магар. Ми з мого села з Магаром заїхали, я жив на посілку Чкалово, там у тьощі там. Ну, тимчасово. Ми заїхали, а люди тут живеш. І таке ж, простий вже сам з села. Зайшли, а вона у люлечки лежить, значить, там щось там квакає. А ну показує її. І там щось посипав. Гріші, ми кидаємо, мелочі, там що це кидає, потім кавун там щось положить. А вона як запищить, він каже. Саша, вона буде хорошою співачкою. Вона ноту до взяла. І вона стала співачкою. Гумор, позитив, життєлюбство супроводжують Олександра Гапона завжди і усюди. І на сцені, і поза театральними лаштунками. Нині ж, як і переважна більшість українців, він переймається подальшою долею України. Прагне якнайшвидшого настання миру та спокою на нашій землі. Я і в страшному сні не міг подумати, що таке може бути. Що ми будемо воювати з тим народом. Адже ми тільки українські театри їздили в Росію, тоді були. По всьому радянському, Сибір, Білорусія, Урал, ну куди тільки там саме. Кругом така зустріч, така братська зустріч, знаєте, і проважають, плачуть. І ми грали тільки на українській мові. Вони кажуть, не треба нам, давайте на хохляцькому. У вас такі інтересні п'єси, ви такі всі такі півучі, ви такі танцювальні. Ми любимо вас. А то за місяць аншлаг. А яке місто? Новосибірськ, а? Столиця. А тоді Свердловськ був. Свердловськ і навіть похліжче Москви. Там дуже багато публіка, там так не пройдеш. Ми там приїхали на ура, прийшли, а театр на Таганки там ляпнувся. Почали зрівнювати. Розумієш? Або там Пермь, яке місто там, я можу називати. І оце мене дуже, знаєте, має там багато друзів залишилося. І думаю, як би це, щоб оці політики це не зробили таке. Особливо той, де він? З простої сім'ї. Батько був слесар, мама уборщиця. Свідки така ненависть до всього світу. Та я тут об'їздив Росію, ну от до Дальнього Востока. Та там же на 100 кілометрів живе дві людини в такі місця, що їдеш майже сутки, нема нікого. Ну що вам не вистачає? Я думаю, що нас тільки врятує любов, дружба і Святий Отець наш світ. Тому що любов, ну це ж Бог, да? Коли прощаєшся, і тобі, і ти саме. Тому я так, щоб люди більше вірили в Бога, в себе, любили, поважали один одного, бо тільки отакий сил, якщо ми разом, нас ніхто не здолає. Ніяка сила не здолає наш народ, бо він весь час, такий вже у нас є досвід,
боротьби за волю, за нашу Україну. І ми переможемо. Вже наступного разу ми з вами вкотре побуваємо на Хортиці разом з національним заповідником. Громадська організація «Запорізький вектор», реалізуючи спільний проєкт «10 чудесних місць в Хортиці», встановить черговий QR-код цього разу на меморіально-історичному комплексі «Протовче». Тож до зустрічі рівно за два тижні на телеканалі МТМ. Хай все буде добре у кожного з вас. Хай щастить. Тримайтеся.